Добрий вечір. В ефірі новини в студії Оксана Странова. Сурдопереклад Аліни Краєвської. Коротко про головні теми випуску. Як вплинув карантин на роботу Херсонського обласного кардіологічного центру? Чи дотримуються карантинних умов відвідувачі та продавці на ринках Херсона? Сьогодні це перевірили фахівці Держпродспоживслужби разом з кореспондентами Суспільного. У Херсонському обласному академічно-музично-драматичному театрі імені Миколи Куліша проводять репетиції онлайн, готують виставу на фестиваль у Грузію. А зараз про це та інше більш детальніше. До 3% ліжкомість були зайняті. Такі підсумки за квітень озвучив кореспондентам директор Херсонського обласного кардіологічного центру Олег Мазуряк. Як вплинув карантин на роботу закладу, дізнавались кореспонденти Суспільного. Сьогодні у кардіологічному центрі позапланова операція рецидиву тахікардії, розказав завідувач відділення інтервенційної радіології. За час карантину кількість операцій зменшилась удвічі. За цей період було виконано 21 операція по імплантації штучної воді ритми серця. Це хвори, які потребували негайно імплантації, бо вони втрачали свідомість, серце могло і зупинялося періодично у них. Якщо вже казати про розхідні матеріали на ці втручання, то вони досить дороговартісні, і тому це теж проблема. Тому що якщо б це забезпечувалося за рахунок держави, то я думаю, що цих операцій було набагато більше. Про оформлені хворим роблять експрес-тест на COVID-19. Зараз у відділенні інтервенційної радіології два пацієнти. 2019 року план за ліжкомістями було виконано на 108%. За 4 місяці цього року на 71%. Це мало, пояснили нам. Серце схватило. Неділю вже лежу. Як зараз стан почуття? Нічого, на лечення. З 1 квітня медичний заклад отримує кошти від Національного центру здоров'я за надані послуги пацієнтам, розказав Олег Мазуряк. Кардіологічний центр отримав 70% фінансування від минулорічної суми. Вона, в свою чергу, становила трохи більше половини від необхідної. Як це буде нам по грошам оплачуватись, як ми будемо з цієї ситуації виходити? Мені важко сказати, я не знаю, і ніхто поки що і НСЗУ, і міністерство відповіді на це не дає. Нам дають одне: поки що працюйте, бо вас фінансують по історичній фінансовій пам'яті до 1 червня. Ми одержали гроші, ми 3 числа, 4 виплатили зарплату, всі здихнули. Ми не маємо ніяких зараз ні процентів, ні надбавок, ні за чергування ночі, ні підмін, нічого цього немає. Гола зарплатня. Щотижні до центру поступають від 2 до 4 пацієнтів. Людей, які потребують допомоги, багато. Постійно телефонують з області. Не на повну потужність працює ангіограф, за допомогою якого ставлять кардіостимулятори, роблять коронографію та стентування, обстежують серцеві артерії. Прилад відпрацював уже 3 режими, говорить Олег Мазуряк. Ми записані вже 5 років на заміну цього апарату. Ну, я так розумію, що найближчим часом в зв'язку з коронавірусом цих грошей, напевно, не знайдеться в місцевому обласному бюджеті, тому що по новому закону тепер місцевий обласний бюджет буде поповнювати і обновлювати. Оксана Хлібос, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон. У хворої на коронавірус жінки зі Скадовського району ПЛР-тест робили у Каховці, тому він не одразу з'явився у статистиці. Про це на брифінгу повідомив заступник голови облдержадміністрації Вадим Чабан. Хвора перебувала в Каховці під час спалаху родичів. 3 травня, як і підоточення, її було обстежено, але рідні, не дочекавшись результатів аналізу, перевезли її до місця постійного перебування в Скадовський район. Після отримання інформації, що жінка хвора на ковід, було встановлено фактичне місце перебування. Зараз цей населений пункт, в'їзд в нього обмежений, проводяться заходи з вивчення і підоточення і відбору проб.
Медики спробують вмовити родину з дніпрян, яка відмовляється здати аналіз на COVID-19. Про це розказала Ліна Бондарєва, заступниця директора обласного департаменту здоров'я. Ми все-таки за мирний сценарій, і ми не залишаємо надії, і працюють і наші, по-перше, лікарі з приватного центру Богдан, які безпосередньо спостерігають цю родину, і лікарі комунальних закладів міста Нової Каховки, для того, щоб ми все-таки переконали сім'ю, адже на сьогоднішній день ми протестуємо тих діток з сім'ї, які, у яких було виявлено COVID, і у разі негативних результатів ми знімемо спостереження за сім'єю, і, власне кажучи, сім'я буде спокійна і вільна в своєму пересуванні, і ми будемо спокійні за те, що ми перестали спостерігати вже у тому випадку, коли ми чітко впевнені, що родина здорова. Нагадаємо, станом на 15 годину 6 травня на Херсонщині підтверджено 143 випадки коронавірусної інфекції, з них 62 людини одужали, 2 випадки виявились летальними. Загалом в Україні 13 184 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 327 летальних, 2097 пацієнтів одужало. За добу зафіксовано 487 нових випадків. Про це повідомляють на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я України. Захисні маски, щитки, температурний скринінг, дезінфекція кожні 3 години. Таких умов мають дотримуватися відвідувачі та продавці на ринках під час карантину. Чи так це у Херсоні, дізнавались кореспонденти Суспільного. Щоб зайти на ринок, потрібно бути в масці і обов'язково пройти температурний скринінг. Я тільки другий день стою на цьому. Я сьогодні лише другий день стою на цьому пістолеті. Я був у неділю було людей мало. Ось сьогодні було 36,6. 36,9 було, найвище, більше не було. Це центральний ринок у Херсоні. Продавці тут у захисних щитках, масках. Говорять, відкриттю ринку зраділи. Робота у нових умовах їх цілком влаштовує. Добре, ви знаєте, ми з таким піднятим настроєнням, що ми вийшли на роботу, що ми почали обслужувати 120 гривень за кіло, що ми почали працювати для наших покупців, і ми задоволені. Я вам кажу, я йду на роботу як на праздник, а деколи таке в себе не чувствував. Покупці є у павільйоні і в овочевих рядах. Розповідають, за чим прийшли на ринок. Зараз взяв пряності, зараз ще зелень, овочі. Огурці, редиску. Магазин вже надоїв, так що вже тут більше вибір і все таке. Прийшла спеціально, пішла. Молочник купила, і м'яса купила свіжого, от. Ну і все, і овочі купила. Директор ринку Олександр Самойленко розповідає, що з перших днів роботи у карантині вийшло 250 підприємців, сьогодні їх вже 400. Ми вже маємо досить певні запаси продукції, які пропонуються нашим покупцям. Якщо порахувати, скільки людей проходить за день через ринок, ну, напевно, це буде десь близько там 5 тисяч людей. Ну, це я вам кажу, що за повний інтервал робочого дня з 8 до 15 години вечора. На сьогоднішній день ми починаємо ідентифікувати працівників центрального ринку. Якщо бачите, у мене на масці є надпис. З метою того, щоб якщо робиться зауваження відвідувачів, що вони розуміли, що це працівник ринку, який звертається до них з вимогами законними. Олександр Самойленко говорить, що кожні 3 години на ринку проводять дезінфекцію хлоромісними засобами. На територію ринку відвідувачі здійснюється виключно за наявності вдягнутої медичної маски і проходження температурного скринінгу. А це вже ринок у мікрорайоні Житлоселище. Михайло Янишак прийшов сюди купити сироватку. Та не склалося. Такого нема, нема сироватки, запрещено, а мені треба, нема, ще нема, нема, не дають мені. Потім вже додому, а так все в порядку. Директорка ринку говорить, що охочих зараз працювати не так вже й багато.
Ви бачите, як працюємо ми в карантині? Ви бачите, як ми працюємо у карантині. В карантин у нас вийшли не всі підприємці, бо багато хто відмовився працювати у таких умовах. Той, хто погодився, це близько 20-25 підприємців, які погодились на такі умови. Людей на самому ринку у нас, як ви бачите, покупців не так багато. Навіть у той час, коли карантину не було, у нас, в принципі, було так само людей. У нас нікого тут. Це спальний район, ніколи він прохідним не був, тому викручуємо. Працюємо, як можемо. Виконуємо усі санітарні норми, все, що прописали, все робимо. Наскільки це правильно чи неправильно, є служба, яка це перевіряє, робить зауваження. Ми все це усуваємо, тобто намагаємось спільно, дружно працювати, аби все було нормально. Продавці розповідають, які ціни на ринках зараз. Клубника в нас 110-140, два сорта у нас є. Помідор 45, червоний, розовий 65, огірок 25, капуста 15, картошечка 30, редисочка 10. Нежирний творог 60, жирний 100. А бринза? Бринза 100. Сало є різне. Сало є різна ціна. 80 гривень, є 110 гривень від ширини його і м'якості. М'якоть 110-120 без кісточки, 140 з філейка, а також чистий баличок. На кожному з працюючих ринків увесь день знаходяться представники Держпродспоживслужби. Обстеживши два ринки у Херсоні, Тарас Година Арюпін говорить наступне. Вчора у наших фахівців, які були присутні на центральному ринку, були зауважені до роботи на овочевих розділах та на розсаді по центральному ринку. На сьогодні ми побачили, що вжиті певні заходи з боку керівництва ринку і ці зауваження усунуті. В чому з'являються ці проблеми? Тобто кожного дня на ринках з'являються нові продавці. І ці нові продавці не встигають одразу з самого ранку забезпечити себе захисними екранами для того, щоб виконати повністю постанову головного державного санітарного лікаря України номер 14. Завдяки вжитим заходам ця постанова, ми побачили сьогодні, виконується на центральному ринку, а також тут на житлоселищі у повному обсязі. За словами Тараса Години Арюпіна, в області на сьогодні відкрито 20 ринків, у Херсоні – 5. Ріка Авдієва, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон. Нагадаємо, 20 березня на Херсонщині припинили роботу продовольчі ринки. Рішення було прийнято на черговому засіданні регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Контроль за виконанням рішення було покладено на райдержадміністрації, поліцію і санепідемстанцію. За даними управління Держпродспоживслужби, на території області 37 агропродовольчих ринків, 10 із яких у Херсоні. Гуртовий овочевий ринок «Нежданий» в Великих Копанях Олешківського району закрили 10 квітня. Він мав запрацювати 14-го свою продукцію. Селяни торгували просто на трасі. 21 квітня ринок відкрили з затримкою через порушення санітарних умов. 26 квітня аграрії Херсонщини перекрили Антонівський міст. Вимагали відкрити продовольчі ринки, тому що їм ніде реалізувати продукцію. Наступного дня аграрії прийшли до голови облдержадміністрації Юрія Гусева, де радилися, яким чином можна розпродати нинішні врожай ранніх овочів. 27 квітня прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, що Кабмін 29 квітня планує розглянути рішення про відкриття продовольчих ринків. 1 травня на Херсонщині відкрили 9 продовольчих ринків. 3 у Херсоні, 2 у Новій Каховці, 1 у Голопристанському районі, 1 у Новотроїцькому та 2 в Олешківському. П'ятнадцять продуктових наборів, одяг, прикраси та захисні маски сьогодні привезли в херсонські родини, які опинилися у скрутних життєвих обставинах. Це третя акція допомоги учасникам проєкту «Краса без обмежень». Зараз про це коротко. Це не тільки потрібно тим людям, яким ми допомагаємо, а ще й потрібно тим, хто всю допомогу до цієї допомоги доєднується. Тому що, знаєте, все більше і більше людей, які висловлюють самі бажання нам допомагати. Не тільки оці дітки отримують цю допомогу, які в нашому проєкті стільки зробили, працювали, але і ще ті категорії, які, ну як то кажуть, знаєте, зараз не охоплені, тому що це випускники Олешківського дитячого будинку. Зять Валентини Лазарева – випускник Олешківської школи-інтернату. Зараз він із дружиною на заробітках, бабуся вдома доглядає за онукою. Спасибо
організації «Булки» Віктора, за те, що не забувають таких, як ми, за те, що не забувають випускників інтерната Цюрюпінського, що молодці, що вони допомагають хлопцям, не залишають один на один з нуждами своїми. І в даний момент такий тяжкий час, який зараз тяжкий час, не допомагають. Постановка грузинського режисера та драматурга, в головних ролях актори Херсонського театру імені Миколи Куліша. Робота над п'єсою «Станцюй зі мною танго» або «В Париж через балкон» триває 2 тижні. Репетиції відбуваються онлайн через скайп. Виставу готують задля участі у фестивалі в Грузії. Але херсонський глядач її теж побачить, розказав директор театру Олександр Книга. Усі подробиці дізнавались наші кореспонденти. Посреди ночі включив світ. Начал шуршать газетами, не спалось, видите ли. Да, извини, дико извиняюсь. Я хочу, чтобы ну, в конце все танцевали, станцевали танго. Так что придется учиться. Так проходять репетиції режисер Каха Гогідзе. З Кахою ми познайомилися в Миколаєві під час нашого ж таки фестивалю. І в Миколаєві є фестиваль «Homo Ludens». І на цьому фестивалі ми познайомилися з Кахою. Він виявився сином художнього керівника того театру, де ми були на фестивалі. Ми запропонували режисеру, щоб він нам надав п'єсу, за якою хоче він попрацювати, щоб п'єса обов'язково була грузинська. От, або це класика грузинська, або сучасна драматургія. Він запропонував грузинську автора, це жінка. Це вистава комедія, легка комедія. Ми таким чином вбиваємо кілька зайців і маємо фестивальний продукт. І я думаю, що вона буде жити в прокаті, у нас її полюбить херсонський глядач. Репетиції тривають 2 тижні. Нині відбуваються читки. Працюють поки що російською, щоб полегшити комунікацію з режисером, говорить Олександр Книга. Проте в прокат п'єса вийде українською. Її вже переклали. Не складно з одного боку, але ми ж для себе теж відкриваємо якісь речі сьогодні. Працювати дистанційно. Виявляється, це є можна. Тому раніше ми не думали, що репетиція повинна бути тільки на сцені, в залі або ще десь і так далі. Я думаю, сьогодні карантин нам теж дає якісь нові можливості. Починається з утра. Боже, ну за що мені такі мучення? Ой, ну ладно, іди завтракати. Тетяна Проворова задіяна у цій п'єсі. До онлайн-репетицій звикла. Дуже приємно, ніколи ми не працювали онлайн. До того ж, новий режисер, грузин. Це завжди нова людина, це дуже цікаво. Це нові знання, новий який досвід. Ось. І, ну, у нас поки було 3 репетиції. Ми читаємо, пізнаємо один одного, знайомимось, режисер придивляється до нас уважніше. Це комедія, дуже цікаво. Всі персонажі головні. Гадаю, що ми глядачів цього разу, ну, як і взагалі, не розчаруємо. Тоді будеш сидіти вдома! Ради віков! Все! Вставь це слово. Тоді будеш сидіти вдома! Ніяких гуляк! Ні шагу з дому! Позвоню Лариске, вона буде слідити за домом, якщо хоч шаг ступиш! І спішу ременякой, як бог черепаху. Персонаж Євгена Гамаюнова замість Георгія став Григорієм. Актор каже, до онлайн-репетицій звикав довго. Як в онлайн, розумієте, це дуже важко в якому сенсі. От ми немає живого спілкування, і коли розмовляєш, от читаєш текст, він з запізненням доходить до адресата і я думаю, ну чого мені не відповідають? Я вже сказав, чекаю. А воно і знову повторяю, і виходить, текст накладається на текст, на текст. А вони вже відповідають, і тут на що вони відповідають, чи на той вопрос, чи на цей вопрос. Ну, потім уже на другій репетиції так воно раз чекаєш, так секунди 3-4, оп, он текст дійшов, і потім уже кажеш слова там інші. У театрі мають надію, що прем'єра відбудеться по завершенню карантину. А у вересні, розказав директор театру, виставу планують повести на фестивалю Грузію. Ксенія Сіріна, Влад Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон. Поки що це всі новини. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах та канал в Ютубі. Слухайте Українське радіо Херсон. А також заходьте на наш сайт Суспільне медіа. Далі на вас чекає прогноз погоди. Побачимось о 20:30.